Найменшому пацієнту, який у нас зареєстрований був по нашій області, це рік і 3 місяці. Ця дитина зараз, ще станом на сьогодні, готується її виписка з лікувального закладу, оскільки було першим ПЛР-дослідженням підтверджено як позитивний результат, і наступні 2 були від'ємні. Дитина почувається дуже добре, тому, кажу, готується на виписку. І розподіл дітей, які у нас ще були, це найменше після цієї рік і 3 місяці, це були діти 4 років, і найстаршим було по 11, ну і там теж реєструвалося у нас 17 років. Де могли заразитися? Ну, бачите, з початку введення карантинних заходів максимально працювала влада на місці і всім доносила інформацію про те, що треба дотримуватися дійсно тих заходів і рекомендацій, які ми пропонували. Можливо, десь була якась в лапках погрішність і батьків, де якийсь, можливо, момент проігнорували дані от рекомендації, і могло бути інфікування, яке ми на сьогодні намагаємося дослідити, вивчити і взяти як приклад для інших, щоб такого не повторювалося.